буде пролягати від площі Конституції по вулиці Сумській. Рух буде перекрито співробітниками поліції до пам'ятника Шевченка, де буде лунати українська музика, де буде вільний мікрофон, де будуть люди висловлювати свої думки і привітання харків'ян і взагалі українцям з святом. Сьогодні день прапора України. Вишиванка є вот таким символом історії України. Украины как таковой, есть люди, которые гордятся Украиной тем, что не украинцы. И мы в 21 веке живем. А в 21 веке нужны фесты, нужны фестивали, нужен праздник. Вот мы сегодня празднуем.